український бізнес, український крафтовий виробник – це мега важливо у нашій час, щоб ці люди розвивались, працювали на благо нашої з вами країни. 70 крафтових виробників з усієї України представили свою продукцію на Local Farmer Fest, який 23 вересня розпочався в Івано-Франківську. Фестиваль започаткували у Маріуполі. Згодом він проходив в Бердянську, а два тижні тому відбувся у Львові, розповів його організатор, співзасновник громадської спілки «Дорога смаку Прикарпаття» Віталій Качкан. Ці ярмарки дають в першу чергу взаємодію. Взаємодію між крафтовиками, між рестораторами і між готельєрами. Крім того, люди можуть прийти з міста і купити те, що їм потрібно. Завдяки можливості, яку нам дав донор, цей USAID фонд, ми змогли на цій локації зібрати розважальну частину. Тобто це є дитяча зона, це є зона майстерок, це є зона фудкорту. За рахунок цього йде більш комплексне залучення людей. Свою продукцію привіз на фестиваль фермер Сергій Свириденко з Донеччини. Минулого року він релокував свій бізнес на Волинь. Займається виготовленням сирів та сиров'ялених ковбас. Частина сировини своя, частину купляємо у населення. Не використовуємо м'ясо сперм, м'ясо все йде домашньої відгодівлі. З самого початку, як фермер фест був, приймав участь в Бердянську, в Маріуполі по два рази. Ми з дочкою не думали, що тут щось є, от чисто звичайно проходили біля парку і побачили оцей захід. І рішили спробувати сиру. Дуже смачний, з пліснявою, дуже добрий. Підприємець із Запоріжжя Максим Пузанов займається виготовленням соусів, приправ та маринадів на основі гострого перцю. Участь у Local Farmer Fest бере вшосте. Каже, що такі заходи популяризують продукцію. Починали ми з 5 позицій, наразі в нас вже близько 15 позицій продукції. Сьогодні представлені ферментовані соуси, тобто переброжені у дубових бочках, є свіжі приправи, аджики, є мариновані перчики, є в'ялені перчики. Пасічник з долини Руслан Угринчук, окрім продукції, привіз на фестиваль рамку з вулика, щоб продемонструвати відвідувачам, який вигляд має бджолосім'я. Головне дати спробувати, побачити навіть, як оця бджола виглядає, діточки заглядають. Виготовляємо все, що зв'язано з медом. Від квасу, горішків всяких різних, от можна подивитися, соти, все, що повністю, що зв'язано з медом. Прополіс, настойки, всякі, міль воскова, питний мед і так далі. Напівтверді та тверді сири на фестивалі представила Наталія Кузніцова. Вона релокувала свій бізнес з Харківської області. Каже, що впродовж 7 місяців займається сироварінням у Моршині, що на Львівщині. Я поістину можу себе називати крафтовим виробником, тому що мій сир виготовляється за допомогою спіно, саме ручним трудом, ручною працею. Ми перший раз беремо участь в фестивалі такого масштабу і ще приймаємо участь у львівських фермерських ярмарках. Серед відвідувачів фестивалю – Дарія Соломінко з Харкова та франківчанка Алла Шуригіна. Ми з дитиною сьогодні з чоловіком приїхали на фестиваль. Дуже раді, що такі заходи відбуваються у місті. Ми дитині придбали пазли, смачно поїли, посиділи на подушках. Чесно кажучи, дуже вражені. Масштабом, асортиментом, вибором, атмосферою. Нам дуже подобається. От придбали м'ясо сировялене. Будемо зараз поїдемо куштувати. На інтерактивному просторі для дітей проводять майстер-класи. Підприємець Назар Вань вчить гончарству. Каже, що на фестивалі представляє два бізнеси – свій з миловаріння та бізнес друга, який зараз на війні – гончарство. Можна сидіти і плакати, а можна щось зробити. Насамперед нам потрібна економіка і локальна економіка. І всі представники, які тут є, це є представники малого бізнесу, тобто це не є підвальне виробництво. Я сьогодні зробила стаканчик такий для олівців, того, що я люблю малювати і я хочу, щоб це мені пригодилося в побуті. Наталія Веселовська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.